Просушую волосся феном по всій довжині. Він, до речі, дуже потужний і класно висушує волосся. Використовую насадку для локонів, вона дуже зручна у використанні і локони виходять максимально природні. Розділяю волосся на декілька зон і просушую кожну з них, підкручуючи. Дуже зручно у використанні, кожен локон гарно тримається і ефект ви бачите на відео. Не фіксую локони, вони будуть триматись до кінця дня. І ось такий класний результат.